Наслідок автотрощі у селі Копачівка Рожищенського району загинув директор Камінь-Каширського вищого професійного училища Василь Бряник. Аварія трапилася сьогодні, 24 грудня, близько 11 години. За попередньою інформацією, один з автомобілів не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й трапилось зіткнення. Наслідок чого водія червоного автомобіля госпіталізували з численними травмами, а кермувальник чорного авто Василь Бряник загинув на місці аварії. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася у селі Копачівка Рожищенського району. На місці події працює слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що зіткнулися два зустрічних автомобілі ДЕО «Ланус». Пасажир одного із транспортних засобів, 69-річний житель Камінь-Каширського району, загинув на місці події.